100% готовність комунальних служб до зими перевіряє лише погода. Цієї зими вона влаштувала тест на придатність для закарпатських комунальників, технічна база яких бажає кращого. Техніка застаріла, та її і замало. До прикладу, у Хусті всього 2 одиниці. Працювали вони по максимуму, найчастіше вночі. Я вважаю, що ми справилися непогано. З тією технікою, яка в нас є, ми справилися навіть дуже непогано. Цей рік був досить важкий, і грудень був уже нелегким. У нас є грейдер і є трактор Т-150, то є важка техніка. Техніка важка і велика, нею заїхати в місто серед дня не можна, оскільки в нас люди зазвичай то були свята, всі приїжджали з навколишніх сіл, містяни, на ринки, паркувалися де хотіли, як хотіли, відповідно трактор не проїде. Більше того, мало навіть хто уступав дорогу техніці. Техніка тут зібрана і не снігоприбиральна, вона снігостягувальна. Тобто сніг згортають лопатами на узбіччя. Відтак кучугур тут предостатньо. Ми відпрацювали перший снігопад, який був в перших числах. На жаль, техніка є технікою, вона є не нова. У нас поламалися були обидві техніки, і грейдер, і Т-150. Т-150 ми встигли до нового снігопаду, який почався вже після 10-го числа, відремонтувати. Грейдер наразі на ремонті. Техніка вкрай потребує заміни, адже часті ремонти мало рятують ситуацію. До слова, підприємство, яке безпосередньо і займається розчисткою вулиць від снігу, комунальне і знаходиться на балансі міста. Ми цю проблему бачимо, ми цю проблему враховуємо. І я хочу сказати, що навіть уже в бюджеті, який є у нас сформований на 2017 рік, враховано придбання однієї снігоприбиральної техніки і однієї техніки сміттєвоза. Враховуючи відповідно придбання цієї техніки, задача поставлена, щоб навіть сміттєвоз мав бокову лопату, туди, куди він буде заїжджати, забирати сміття, нехай він уже прочищає сніг, тому що кожна ділянка, кожні 100 метрів прочищеного снігу – це вже зручний доступ для пішоходів і для транспортних засобів, який би мікрорайон це не був. Щодо ситуації, що склалася наразі, то недостатня кількість техніки – не єдина проблема хустських комунальників. Неспроможні ми одразу все охопити місто, тому що стільки багато робочих в нас немає. Скільки працівників у вас? Загалом у нас 43 працівника, то всі заразом, тобто і погрузчики, і шофери, і мусорщики, і прибиральники, і адмінкорпус. Наші мешканці хочуть, щоб 24 години комунальна служба працювала. Техніка може стільки витримати, але шоферам потрібно відпочивати. Більше ніж 12 годин він не може сидіти за кермом. Просто засне за кермом і будемо мати інші проблеми. На жаль, таки знову є питання у спеціалістах, і цей же грейдерист, і той же тракторист. Нема великого вибору, десь приходиться і нам терпіти, і їм терпіти, і час вироботку, і так далі. Але враховуючи всі фактори, які дають і плюси, і мінуси, я рахую, що нам вдалося утримати в основному, в належному, кажімо, порядку, це основні наші артерії міста і частково бокові вулиці, які ведуть у мікрорайони, основні мікрорайони міста Хуста.